Можна? Привітання, мене звуть Ліза Кохман і я знаходжуся на лабораторії акторським улюбленням. Як ви бачите, я представляю Бай-театр, я приїхала з Варшави, де я займаюся на акторських курсах у Андрея Новіка. Це мій перший досвід у подобному мероприємстві. І чому я сюди приїхала? Перше, мені було цікаво познайомитися з іншими людьми, з інших городів, з інших театрів, бо я достатково новий чоловік у цій сфері, і мені було б цікаво працювати з іншими людьми. Чому я тут навчилася? Перш за все, комунікації з іншими, як своїми ідеями правильно ділитися, як у розмовах знаходити новий підход, як народжаються нові проекти, як бути відкритим, тому що те, що відбувається тут, мені здається, може відбутися тільки тут і зараз з цими людьми. Гэтай теми, які ми обмірковували, вони давали імпакт, вони давали натхнення, і викладовці, які кожен день змінювалися з своїми тематиками, натхняли нас на нові проекти. Все, достаточно. Дякую.